Музиканта Тіко, який мріє стати співаком, але в нього не вірять ні його рідні, ні друзі. Показали вінничанам у спектаклі Сергія Вахтерова «Карлос Болівар». Це постановка про сенс життя, про віру у власні сили та досягнення мрії, незважаючи ні на які перепони. Не зупинятися та не зважати на критику і обов'язково здійснити свою мрію. Це довів Тіко, персонаж якого зіграв Сергій Кіржа у спектаклі «Карлос Болівер». Історію дивакуватого музиканта показав вінничанам театр Сергія Вахтерова. Це історія про втрачений час. І, власне, меседж, який ми закладаємо у виставу, знайдіть ідею, заради котрої варто жити. Головну роль спектаклю зіграв Сергій Кіржа. Саме на сцені він відсвяткував своє 50-річчя. І після цього спектаклю Сергій іде на фронт. Саме для того, аби здійснити найважливішу мрію – перемогти ворога. Але зараз саме час для людей, які вважають себе, щось розуміються, щось знаються в чомусь і мають силу і натхнення вибороти перемогу. Так що в цьому році я вважаю, що нас чекає великі переможні події. Майже сотня вінничан прийшли на благодійну виставу, бо знають, що своїми донатами наближають здійснення нашої спільної мрії. Я вже була на цій виставі, мені дуже сподобалось. Я просто дуже люблю цей театр. Я була на їх виставах, коли вони були ще 20 років чи коли назад. Дійсно цікаве, хорошу гру акторів. То чекаємо, а потім сюжет вже зрозуміємо по ходу діла. Дуже хочеться з користю прожити своє життя. Така тема дуже актуальна, і тому я тут. Чекаємо радості, сміху якогось. Що щасливе таке. Камерний театр заснований у 1994 році, а 10 листопада презентував виставу театру Сергія Вахтерова «Карлос Болівар». Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».